Згорів магазин «Електрик», що на центральному ринку по вулиці Шмідта. Сталося це о 9 годині ранку. На виклик одразу прибули рятувальники та наша знімальна група. Таку картину ми застали, коли приїхали на місце пожежі. Пламя побачив з окна, у мене ракушка ось рядом. Почали горіти з другого етажа всередині магазин «Електрик». Ну, хлопці кинулися тушити огнетушителями. А як вони поможуть цим маленьких тушителів? Кинулися, нічого не помогло, визвали. Вона почала тріщати, багати криші. Потікали всі, що зробити. А так нічого. Или проводка закоротила там на воді, я нічого не знаю. Після виходних, хто знає, що там робиться. Понеділок виходний у нас, що там було осталось. Що осталось включено, що ніхто не знає. Я йшов, купив форму, тут бачу пожар, набрав 101. Сказали, що виїхала пожарна. Ну, почали дивитися всі останні люди. І що? Ну, що, взяв один учителя, допомагав тушити. Цього не вийшло у нас. Ну, зараз приїхала пожарка, почала пожарна служба. Почали вони. Ми дійшли в сторону, попросили. І ми так і... Швидко приїхали? Ну, в течение 2-3 хвилин. На виклик приїхало 6 пожежних машин. Згоріло майже все, що було в магазині. Електропобудова техніка, лампочки, фонарі. Ну, все вигоріло на ногу. Так що, як говориться... Як там працювалося? Ну, температура висока. 10 градусів 120. Але використовували апарати на свіжому повітрі. Все нормально. А причину ви можете вже назвати? Причину не можемо. Де працювати на місці інспекції, яка встановить, від чого було загорання. Про те, чи це воно склад злочину тут є, чи тут є дійсно якась необережність, вже складуть висновки після того, як проведене дослідження. Так виглядає магазин зараз. Це господарка магазину дає свідчення. Ви з нами пообщаєтесь. А скажіть нам хоча б, що згоріло? Весь товар. А що там було? Електроприладдя, все. Все для фурнітури. Я не знаю. Абсолютно не знаю. Може, це проводка. Вибачте. Рятувальники свою справу зробили, пожежу загасили. Наразі вони обстежують приміщення, щоб з'ясувати причини возгорання. Міліція ж, в свою чергу, опитує свідків. Коли будуть результати, пообіцяли розповісти нам. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».